5 днів росіяни робили вигляд, що проводять так званий референдум на тимчасово окупованих територіях України. Це для мене, ну, така дикость, боже мой. Як можна прийти з танками, з оружием, війною в другу країну, захватити територію і провести там какой-то референдум, ну, спрашивая людей, хотите ли вы к нам присоединиться? Это, я не знаю, это все равно, что взять человека, избить, связать, изнасиловать и потом спросить, ну как тебе понравилось, давай вийди за меня замуж. Там. Підсумки цього фейкового опитування оголосили одразу ж, навіть формально не намагаючись витримати час для підрахунку голосів. На винесений на референдумі вопрос «Ви за вихід Херсонської області з составу України, образування Херсонської області самостоятельного государства і вхождення його в состав Російської Федерації на правах суб'єкта Російської Федерації» ответили «Да». 497 051 участников референдума, что составляет более 50% от числа участников референдума, включенных в списки участников референдума. Тим часом соцмережі вибухнули розповідями користувачів про те, як все відбувалось насправді. Зафіксували і підрахунок порожніх бюлетенів, і візити псевдовиборчих комісій до квартир у супроводі озброєних військовиків. А когось банально підкупали – 40 тисяч рублів за потрібну відповідь. Такі дані Центру протидії дезінформації. Виходимо на голосування! Референдум! Не виходять? А блогерка з Херсону взагалі дивується фантастичній явці, бо ж у місті стільки людей немає, як окупанти намалювали. Щоб зрозуміти це, достатньо поглянути на темні будинки. Для порівняння беру самий густонаселений спальний район міста – Таврик. Тут прям дві ж, три квартири. Рашисти ще не встигли відзвітувати про результати псевдоопитування, а вже готують мобілізацію. Херсонщину навіть закрили на в'їзд та виїзд для чоловіків призовного віку. Чи будуть мобілізовувати чоловіків Херсонщини у ворожу армію? Росіяни ніколи не дбали про законність, тому теоретично можуть призивати на війну тих, хто навіть їхнього паспорта не брав. Але така практика, як мобілізація до складу війська окупанта, кричуще порушення міжнародного права. За інформацією британської розвідки, Путін може оголосити анексію окупованих територій України вже 30 вересня під час звернення до палат російського парламенту. І це стане виправданням воєнної спецоперації. Ми будемо діяти, щоб захистити наших людей і на Херсонщині, і в Запорізькій області, і на Донбасі, і в поки що окупованих районах Харківщини і в Криму. Цей фарс на окупованій території – не можна назвати навіть імітацією референдумів. Що намалюють замість результату, ми знали заздалегідь. Навіть розвідці не треба було особливо старатися. Єдина раціональна відповідь на таку зухвалість окупанта – це ще більше підтримки для України. Збройні сили України не зупиняються. Межа окупованих територій на Херсонщині поступово зсувається на схід. Наші підрозділи вражають чергові локації складів з боєприпасами, ворожою технікою та силою. Зокрема, український дрон «Камікадзе» знищив танк загарбників. Нашу авіацію по ворогу нанесено 5 ударів, а підрозділами протиповітряної оборони знищено безпілотного розвідника типу «Орлан-10» в Херсонському районі. А згодом в Баштанському районі Миколаївщини збитий ворожий штурмовик Су-25. Водночас рашисти поспішають посилити свої позиції. Їх поспіхом доукомплектовують щойно мобілізованими. До підрозділів 1-го танкового полку 2-ї мотострілецької дивізії 1-ї танкової армії, які вибувають до зони бойових дій, прибуло поповнення. Підготовка з ним не проводилася взагалі. Також військово-політичне керівництво Російської Федерації – одночасно з частковою мобілізацією продовжує заходи так званої самомобілізації. До підрозділів, що вже воюють в Україні, прибувають особи, засуджені за кримінальні злочини. Новоспечені солдати не приховують емоцій. Всім привіт, на зв'язку 1-й танковий полк. Нам офіційно сказали, що підготовки перед відправкою в зону бойових дій не буде. Офіційний командир полка підтвердили цю інформацію. 29-го у нас відправка предстоїть в Херсон. Тому
Думайте сами, решайте сами, что... Я думал, хрюк. Что делать с этим в дальнейшем? Партизани Херсонщини тим часом дякують усім мешканцям краю, що наважились бойкотувати псевдореферендум і продовжують активно нагадувати окупантам, що їм тут не місце. Юлія Зайцева, Олександр Фечун, Андрій Кузьмович, Інтер. Подробиці, марафон, єдині новини.